Слава Україні! Як вояк Збройних сил України не можу не відреагувати на ту нахабну, цинічну, зумисну провокацію, яка веде до розколу українського суспільства, руйнує ту єдність, яка є в суспільстві під час російсько-української війни, може зруйнувати і серйозно вплинути на те, що буде в післявоєнному розвитку країни, бо, на жаль, після війни в Україні буде величезна демографічна катастрофа, і наша здатність перемогти на полі бою для того, щоб нація вижила і існувала далі, вона повинна поширитися у міцний розвиток українських сімей, у народження українських дітей, у продовження українського майбутнього. Хочу сказати декілька слів про так званий законопроект 9103 про цивільне партнерство та її авторку госпожу Інну Совсун. Очевидно, вкидати теми, які розколюють українське суспільство під час війни, це все гра на руку Москви, на руку Кремля. Це все реальний путінізм в дії, свідомий чи несвідомий, бо цей необольшевизм, неомарксизм, який намагається пропихати в Україні в умовах війни, звичайно, жодної користі країни не принесе. Ми ж коли розуміємо, що коли пані Інна Совсун реєструє відповідний законопроект, то вона знає, якою буде реакція українського суспільства, вона насправді знає, що такої проблеми в Збройних силах України не існує. Але вона знає реакцію українських церков, вона знає, що ключовим об'єктом нападу Путіна на Україну є українська ідентичність, знищення української ідентичності, знищення української історії, знищення українського майбутнього. І тому, коли з'являються подібні ініціативи, то треба розуміти справжні наміри цих ініціатив. Це реальна діяльність п'ятої колони, ідеологічна діяльність, я вже казав, нахабна і зухвала. І тут треба зупинитися на самій персоні госпожі Інни Совсун. Одразу після Революції Гідності ця пані стала першим заступником міністра освіти України. Розпочалася російсько-українська війна. Уже в квітні 2014 року в парламенті було проголосовано мій проект постанови про деякі заходи щодо підвищення обороноздатності країни. Йшлося про те, що війні з Росією потрібно мати величезний мобілізаційний резерв, потрібно відновити призов, але не совєтський, а так званий швейцарський призов, тобто масову підготовку цивільного населення до війни, збільшити військово-патріотичне навчання в школі, відновити військові кафедри, залучити цивільне населення до територіальної оборони, до вишколу, до резерву Збройних сил України. Постанова була ухвалена 17 квітня 2014 року, і вона передбачала збільшення вдвічі військово-патріотичного виховання в школі. І ось пані перша заступниця Міністерства освіти зробила все, щоб ця постанова не була реалізована. Щоб українські діти не могли себе підготувати, бути готовими, захищати себе, своє життя в умовах війни, в умовах бомбардувань, в умовах терористичних атак Росії. Щоб українські чоловіки не були готові до участі в обороні країни. Вона просто зухвало відмовилася виконувати постанову Верховної Ради України, яка прирівнюється до закону. Подивіться, будь ласка, в шкільну програму. І ви не знайдете ні краплі збільшення військово-патріотичного виховання. Паралельно ця ж господа Совсун продовжувала історичний погром в освіті, який розпочав інший господин, нині радник колаборанта Балицького Дмитрій Табачник, саме за урядування госпожи Совсун. Масово закривалися гуманітарні кафедри, кафедри історії України в українських вузах. І це робилося свідомо і зухвало. І саме в цьому ряду таких свідомих, зухвалих, антидержавних кроків, які не посилюють, а підривають обороноздатність України, слід розглядати оцю чергову ініціативу, яка, крім суспільної колотнечі, крім суспільного збурення, ніяких проблем вирішувати не буде. Я
вже 14-й місяць на війні. 11-й місяць, як ми тут, на Донбасі, в найжорсткіших боях. І ми розуміємо і знаємо, за що ми воюємо. І ми дуже би не хотіли, щоб за нашими спинами, поки ми проливаємо кров за нашу батьківщину, такі госпожі, як Совсун, відбирають наше майбутнє. Тому йдеться не про жоден законопроект, не про жодне партнерство. Йдеться про те, що ця госпожа свідомо нищить здатність нації і держави до опору. І за це потрібно давати по руках. І якщо госпожа Совсун дійсно хоче допомогти державі, то вона може укласти контракт з Збройними силами України і на прикладі, на власному прикладі, як тисячі українських жінок і дівчат, показати свою любов до України. Тому я, очевидно, категорично проти ухвалення відповідного законопроекту 9103. Він має бути знятий, як і всі інші контроверсійні законопроекти, які розбурхують суспільство, до закінчення російсько-української війни. Переможемо Путіна, збережемо українську ідентичність, і тоді давайте повернемося з війни, і тоді давайте подискутуємо, які законопроекти потребує Україна, і яке майбутнє має бути в Україні. Слава Україні!